Стоп айфон. Студенти третього курсу медуніверситетів протестують в різних містах України. Майбутні лікарі проти складання тесту IFOM, який розробляє комісія екзаменаторів Сполучених Штатів Америки. Українців про нього попередили за місяць до складання іспиту. Про самі тести студентам нічого не відомо. Кажуть, єдина інформація, якою вони володіють, це дата платного перескладання іспиту. Ми не знаємо, які питання буде, який матеріал буде, які... Ми просто нічого не знаємо. І вони 2 місяці назад сказали, що ми маємо здати цей екзамен. Як це можливо? 2 місяці назад, як ми будемо готувати за цей екзамен? Це неможливо. І вони сказали, що якщо ви не буде здати перший раз, то другий раз треба заплатити, не знаю, $300 або $150 за кожного студента. То вони сказали, що якщо ви не будете здати, то ви не можете вчити більше у нашому університеті. 4 години без води, без їжі. Нам не можна принести навіть бутилку води. Просто це ми маємо підписати дозвіл на використання наших персональних даних Америкою і Україною. Тести європейського зразку. Ми, коли підписували контракт в медичному, нам ніхто не говорив, що будуть тести, які європейського зразку, які не погоджені взагалі з українською системою освіти. І коли ми кажемо нашому університету, ректору, декану, що нам робити, вони кажуть, ну просто не готуйтеся, прийдіть, ми маємо надію і віру, що ми здамо. Якщо ми не складаємо його, нас виключають з університету. Якщо ми не підписуємо договір про використання наших даних, нас виключають з університету, тому що вважаються як нездачу.